я держалась за Столкова, они говорили, давай за руки, за ноги. За руки ее берем, мы в машину тащим. Я потом побежала к зарубежной литературе и Жорику орать. Они меня за руки тянули. Потом Жорик пришел, держал меня за ноги и помогал. Це Валерія, їй 11 років. Вона розповідає страшну історію не про своє викрадення, а про те, як соцпрацівники вилучали її з родини. Прямо в школі, незважаючи на присутність інших дітей та не переймаючись думкою самої дівчини. Інші діти, звичайно, в школі. Вони були засмучені, схвильовані, як і ми всі, тому що це крик, це трохи насилля. Воно відбувалося, ну, скажімо так, не зовсім. Мати Валерії померла 2 роки тому. Тато в документах дівчини записаний зі слів мами, тобто батьківських прав та обов'язків чоловік не має. Грошей на проведення ДНК-тесту не було. В'ячеслав сам виховує 5 дітей. В опікунстві відмовили через судимість. Проходив ось цей ряд бюрократичних заморочок, збирав документи, принес в результаті, вони там розглянули і посудили. По-своему там решили, что мне отказано. Я ждал 18-летия. Вот сейчас, через 1,5 месяца, дочке старшей исполнится 18 лет. Я уже думал, что она оформит опекунство. Но наши мужи решили забрать пораньше дитя. Про такі плани в службі опіки знали, запевняє чоловік. Чому не дали шансу дочекатися повноліття старшої доньки – питання для нього відкрите. Того дня В'ячеслав одразу приїхав до школи. Йому зателефонував син, який навчався в одному класі з Валерією. Чому зволновалася общественность? Тому що, дійсно, методи були, я би сказав, навіть гестаповські. У службі у справах дітей Одеської міськради нічого незвичайного в ситуації не побачили. На питання про оцінку методів роботи соцпрацівників очільниця служби обурилася, мовляв, все відбувалося в рамках закону. Присутствовали в школе, присутствовали согласие отдела образования, присутствовали органы опеки и попечительства, представители Приморской районной администрации, 3 сотрудника службы по делам детей и инспектор ювенальной превенции. Дівчину прямо зі школи відвезли до центру соціально-психологічної реабілітації. Там вона мала бути до закінчення паперової тяганини. Ми приїхали, довге время нам находящийся там администратор не открывал, ссылаясь на том, что никого не пустит. Ну, была глухая защита. Мы пытались связаться с руководством, но все это было безрезультатно, потому что чиновники начали занимать позицию. Моя хата с краю, ничего не знаю, и как страусы, голову в песок. В итоге мы вынуждены были вызвать наряд полиции. Вместе с полицейскими мы смогли зайти на территорию этого детского учреждения специализированного. Послали слідчим, сотрудниками поліції убедитися на місці дитина, які є документи. Історія набула широкого розголосу. В мережі з'явилися десятки обурливих дописів. Відреагував і уповноважений президента з прав дітей Микола Кулеба. Вважаю це грубим порушенням прав дитини. Вже звернувся до Міністерства соціальної політики та керівництва Одеси про проведення розслідування та притягнення винних до відповідальності та негайного відновлення права дитини на проживання в сім'ї. Відреагував і мер Одеси Геннадій Труханов. Очільницю служби у справах дітей Ірину Дамаскіну відсторонив від виконання обов'язків на час проведення службового розслідування. Однак у Фейсбуці написав, що дії працівників вважає законними. Сегодня вернулся с командировки и вместе с семьей разбирался в ситуации. Социальные службы выполняли требования законодательства. Валерию відпустили з центру реабілітації, однак не додому, а у сім'ю її тренера з боксу. Там дівчина зможе жити, доки В'ячеслав не встановить батьківство. Знаете, есть мама, мать-героиня. Вот отцу, я думаю, памятник надо при жизни поставить за такой подвиг, потому что не каждая женщина может справиться. Он как мужчина с 5 детьми. Кормілець, діти ухожені, діти чистенькі. У міськраді створили спеціальну комісію, яка має вивчити ситуацію та до 25 жовтня винести свій вердикт. То сам факт вилучення дитини з родини у мене не викликає жодного сумніву, що так мали зробити. Є інша сторона, це безпосередньо, яким чином відбувався процес вилучення, оскільки в нього мимоволі було залучена досить велику кількість людей, і частина з них – це неповнолітні діти, які стали свідками самого процесу. Наразі справу В'ячеслава розглядають у суді. Якщо суд визнає Павлікова батьком, Валерія зможе повернутися до рідних. Катерина Банкова, Ігор Казанжи, 7 канал.